говоримо про ситуацію на фронті і почнемо з Херсонщини. Російські джерела стверджують, що українські війська перекинули обмежену кількість бронетехніки на лівий берег Дніпра в Херсонській області. І стверджують також, що участь у наземній операції там бере легке піхотне угруповання приблизно батальйонного розміру. У головному ж управлінні розвідки України повідомляють, що на окупованій частині Херсонщини росіяни закопують вибухівку поблизу газорегулювальних пунктів, електричних підстанцій та об'єктів критичної інфраструктури. Угур цю інформацію підсумували так, поставивши запитання, готуються відступати. Що про це думають військові аналітики? Говоримо наживо з військовим експертом Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, вітаємо вас. Пане Олексію, доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що долучаєтеся. Непопулярна для обговорення з міркувань безпеки тема українців на лівому березі Херсонщини, тому доводиться іноді звертатися до російських джерел. Скажіть, будь ласка, з огляду на безпеку ЗСУ і їхніх операцій, які зараз відбуваються, що ви можете сказати про лівобережну Херсонщину? Ну, ми маємо переправлятися на лівий берег Дніпра для того, щоб далі звільняти нашу країну. Тут вочевидь. Це ми намагалися це зробити ще. Ну, пробували. Перша спроба була на початку цього року. Хоча можна сказати, що там постійно переправляється наша диверсійна розвідувальна група на лівий берег для того, щоб там, ну, займатися розвідкою, проводити певні диверсійні операції. Біля Антонівського мосту ми перекинулися невеличка частина наших збройних сил. Росіяни одразу навколо побудували такі, ну, не фортифікації, а підтягнули велику кількість своїх сил для того, щоб надати можливості розвиватися цьому групуванню як плацдарм і рухатись далі. Ну, враховуючи такі їхні дії, ми почали не просто перекидати туди штурмові групи, а ще рухатись вздовж узбережжя, ну, вздовж Дніпра, для того, щоб вони не змогли зорієнтуватися, росіяни, де саме плануємо робити якісь там плацдарми і де саме ми хочемо залучити інженерну техніку, яку нам теж передають наші партнери, для того, щоб будувати певні там понтони, інші переправи перекидати на лівий берег. Зараз вглиб до, ну, по різним оцінкам, від кілометра до 3 кілометрів ми просунулися вглиб вже тимчасово окупованої території від Дніпра і переміщуємося там в 5-7-10 кілометрів вздовж річки. Ну, ворог намагається локалізувати наше це угрупування, намагається зорієнтуватися для себе, де і як, що йому робити, щоб не дати можливість перекидати туди нам велику кількість живої сили та техніки. Ну, подивимося. Я думаю, що навряд чи це вдасться зробити, бо тактика, яку ми там використовуємо, вона така, що, ну, от, рухатись вздовж Дніпра, не зосередитись на одному місці, це, ну, надає можливість ворогу зорієнтуватися, що йому треба робити далі. З приводу замінування і інших речей, які вони намагаються робити, ну, було вже повідомлення від речниці південного групування нашого, пані Наталі Гуменюк, що у них таке осіннє загострення. Вони там мародерять, ну, тобто дисципліна там вкрай низька. Тому, може, і поміняли команду цього російського групування, яке вони назвали Дніпр. Тому що масове мародерство – це означає, що в ньому приймають участь не тільки солдати, а ще й молодші, ще не менше молодші офіцери. Тобто це означає, що це поставлено, як то кажуть, на потік. Туди приїжджала російська Росгвардія в ці військові частини, навіть ФСБ, для того, щоб там якось навести лад. Зараз, якщо вони починають, а це вже підтверджена інформація, мінувати, ну, якісь інфраструктурні об'єкти, то це, ну, ознака того, що вони збираються тікати. Єдине, що треба бути обережними, коли будемо звільняти. Ну, ми це ми бачили в Херсоні, як це робилося. Заходить спочатку на правому березі, заходить спочатку штурмовий загон, а потім вже основні сили. Ну, не можу сказати, що це добрий знак, але, ну, по великому рахунку, якщо мінують навколо себе там об'єкти інфраструктурні, то це означає, що це підготовка до відходу. Вони розуміють, що їм доведеться тікати з того міста. Пане Олексію, а кому в даному випадку допомагає рельєф на лівому березі Дніпра на Херсонщині? Тим, хто обороняється, чи тим, хто атакує? От саме в тих місцях, про які ви зазначили. Ну, зараз, ну, переправлятися, ми знаємо, там плавні, там багато невеличких островів, там переправлятися з одного боку складно, з іншого боку можна на цих невеличких ділянках робити вогневі позиції і там таким чином контролювати берег. Ті місця, після того, як спала вода вже після підриву Каховської ГРС, там якісь фортифікації, які були побудовані, вони були зруйновані тою водою. Ну, росіяни саме себе
стрільнули в ногу, як то кажуть. Ну і міни, які вони там будували, міни поля, вони теж були переміщені, міни водою, яка йшла. Рельєф такий, що по великому рахунку нам, ну там нема якихось панівних висот, тобто наступати там по великому рахунку, ну можна. Я не можу сказати, кому важче, кому, ну оборонятися важко, наступати важко. Ну такого, щоб якісь переваги рельєфні, для росіян там такого немає. Пане Олексій, найближчий населений пункт, якщо подивитися на карту розташування українських і російських військ, це Олешки. Ви можете в двох словах сказати, наскільки ймовірність звільнення цього міста є? Ну, ви знаєте, ми постійно, коли аналізуємо мапу бойових дій, ми зосереджуємося безпосередньо на якомусь одному чи двох невеличких населених пунктах. По великому рахунку, це нормально, що ми хочемо, щоб звільнялися наші міста, навіть невеличкі села. Ймовірність велика того, що ми можемо звільнити це місто. Але головне, коли плануються от такі бойові дії, то, ну, ви знаєте, ну, не в першу чергу звертається увага на назву якогось населеного пункту. В першу чергу звертається увага на рельєф місцевості, про що ми тільки що порозмовляли. Обов'язково звертаються уваги на логістичні шляхи росіян, на дороги, по яким вони можуть там перевозити. Ну, це такі правила війни, що треба контролювати панівні висоти, треба контролювати шляхи логістичні, треба контролювати міста, де, ну, найбільш зручно зосереджувати, щоб далі вести бойові дії. Олешки цілком можливо може бути звільнені, тому там нема такого потужних таких, ну, ліній Суровікіна, як там на півдні біля Токмаку. Але я думаю, що коли плануються, ну, не думаю, впевнений, коли плануються бойові дії, то плануються для того, ну, враховуючи, як кажуть, в школі казали, фізичну карту місцевості, а не політичну, і тим більше не підв'язуючись до назви якогось населеного пункту. Я впевнений, що Олешки ми звільнимо. Але от якщо подивитись, то ми поки що займаємо, ну, найбільш зручні міста, які там можливо це зробити на лівому березі. Це дуже розумна тактика, я думаю, що вона принесе успіх. Пане Олексій, давайте від південної ділянки фронту східніше перемістимося про Донецьк. Вчора багато повідомлялося про влучання там ракети по так званому Республіканському центру безпілотних систем імені Володимира Жогі в тимчасово окупованому Донецьку. Ви можете пояснити, що це за центр? І наскільки, за вашими спостереженнями, зараз є замілітаризованим сам Донецьк? Які там цілі у нас ще є? Ну, Донецьк, от чому йде така війна за Авдіївку? Тому що росіяни ще того розуміють, що відстань з артилерійських пострілів з Авдіївки – це таке, ну, ми можемо доставати до будь-якого району в Донецьку. Тобто ми можемо робити не ракетні, а навіть артилерійські обстріли цього міста. Тому вони не дуже, ну, їм це, звісно, що не подобається, тому що вони хотіли би в Донецьку побудувати певні військові хаби, ну, якісь центри зробити. Ну, там зручно, велике місто, комунікація, там простіше можна було щось організувати. Але вони цього не роблять, великих військових хабів там не роблять, тому що розуміють, що вони знаходяться під нашим вогневим контролем. І от тому боротьба йде за Авдіївку. З приводу цього об'єкта, по якому було влучено, це військовий об'єкт, ми мали повне право його атакувати, це не порушення ніяких там правил та звичаїв війни, це був центр по підготовці цих операторів, в тому числі для ППЛА, тому, ну, влучили. Думаю, що влучати будемо далі. Тобто ми інколи зосереджуємося на кожному влучанні на тимчасово окупованій території і подаємо це, ну, для себе сприймаємо, як видно, щось таке надзвичайне. Я думаю, що хай ми з вами теж, і росіяни тим більше, звикають до того, що в нас є далекобійна високоточна зброя, ми будемо атакувати всі військові об'єкти, особливо на тимчасово окупованій території, постійно. Тому давайте ми до цього будемо відноситися як для такої майже буденності, а росіяни хай не чуваються і бояться. Пане Олексій, ви вже сказали про Авдіївку. Я процитую начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша, який сказав, що останні 16 співробітників Авдіївського коксохімічного заводу з 7 листопада, тобто напередодні, евакуйовані, вони забезпечили його консервацію. Що це означає військовою мовою? Що ми залишаємо коксохи? Не зовсім. Там ще залишилось цивільне, він теж про це казав, що залишилось декілька цивільних, які пропонували евакуватись. Ну, вони поки що відмовились, там знаходяться деякі місця, де і вони можуть ховатися. Справа в тому, що росіяни говорили про
те, що вони будуть намагатися штурмувати саме коксохімічний завод. Там два великих об'єкта в Авдіївці. Це от Терікон, панівна висота, і це коксохім. Ну, коксохім – це сам по собі фортеця завод ці, тому що там, ну, потужні стіни, там по 1,5 метра. Там багато подземних комунікацій, які ми чудово розуміємо. І знаємо, якими користуватися, на відміну від росіян. Швидше за все, це не підготовка до відходу, швидше за все, це підготовка до боїв безпосередньо в цьому заводі. Бо росіяни про це наголошували. І якщо, ну, я думаю, а це може перетворитися на «Азовсталь-2»? Ні. Це часто здається таке питання. Це не може перетворитися на «Азовсталь», тому що росіяни, коли захопили Маріуполь і просунулись далі, то від наших позицій до «Азовсталі» розглядалися варіанти для того, щоб звільнити наших азовців. Але там відстань була десятки, там до сотні кілометрів до цього заводу від тих позицій, які тоді ми займали, і пробити цей прохід було, ну, практично неможливо. З коксохімом авдіївським такого бути не може, навіть якщо ці 10 кілометрів від півночі до півдня кліщів цих росіян вдасться замкнути, то в нас вистачає там сил та засобів, щоб таке умовне оточення одразу розірвати, і якщо буде така потреба, то евакувати людей, вивезти наші війська. Там повторення бути не може, бо 2-3 кілометри і сотні кілометрів, ну, це зовсім різні речі. З'явилася інформація від керівника естонської розвідки про те, що росіяни виробляють на місяць 1,5 мільйони снарядів. За вашими спостереженнями, яка взагалі динаміка застосування снарядів росіянами, от брати хоча б цей рік, вона знижується, збільшується на фронті? І наскільки витратність снарядів взагалі залежить від типу боїв і від тактики? Ви можете пояснити, коли ведуться наступальні дії, яка кількість снарядів вистрілюється, більша чи менша, і коли оборона ведеться також? Тому що зараз подекуди на фронті у росіян різна ситуація. Десь вони пробують контрнаступати, а десь вони сидять в глухій обороні. Ви знаєте, це дуже добре, що естонська розвідка, пригадується багато анекдотів про наших друзів естонців, що вони вирахували, що виробляється 1,5 мільйона снарядів на рік російським військово-промисловим комплексом. Ну, так, це трошечки інформація відома вже, так що не менше з півроку. Ну, трошечки запізнилося естонці з цією розвідданими. Деталі недалеко, як там анекдоті. Так, що таке 1,5 мільйона снарядів виробництва на рік? Це приблизно 4100 пострілів на добу. І росіянам потрібно більше снарядів, вони роблять, ну, до 10 тисяч пострілів на добу. Мається на увазі по всій лінії фронту, тому от саме вони і намагаються домовитись, ну, вже домовились, точніше, з Північною Кореєю про постачання саме снарядів для ствольної артилерії. Ну, ті резерви, які в них були на початок повномасштабного, в них було 15-20 мільйонів. Я розумію, що це велика різниця, 5 мільйонів, але така кількість снарядів в них була, що давало їм можливість робити до 80 тисяч пострілів на добу. Зараз вони вистрілили вже приблизно 12 мільйонів таких снарядів, тому 1,5 мільйона дає можливість, ну, десь половини того, що вони прагнуть робити. Коли росіяни більше використовують артилерійських пострілів саме при наступальних діях, бо їхня тактика – це вогняний шквал, тобто вони намагаються зруйнувати те місто, ну, чи територію, до якого вони намагаються захопити, і вони це роблять, ну, там, від декількох днів до тижня, навіть двох. Це, як це було в Попасні, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, коли йшов просто вогняний шквал, а після цього вже на руїни, ну, Бахмут так само, на руїнах вже в місто йшла піхота. Під Авдіївкою вони намагалися так само накрити вогняним шквалом, але він тривав 3-4, ну, там 3 дні, точніше. Більше в них навіть зараз, в них не вистачило далі продовжити цей шквал, тому що в них починається більш сувора обліковість. Ну, вони починають обліковувати і обмежувати кількість пострілів, які вони роблять, ну, враховуючи, що кількість снарядів, ну, можуть виробляти 4100 на день, і це їх певним чином обмежує. Пане Олексію, наостанок у нас є запитання, і, будь ласка, коротка відповідь, тому що час вже вичерпується. Україна напередодні оголосила про те, що незабаром відкриють новий табір для військовополонених. Разом з тим, у нас вже дуже давно не було обмінів. І поза очі казали військові, мовляв, нам немає на кого міняти, тому що обмінний фонд в росіян значно більше. Та що ми відкриваємо ще один табір, чи це означає, що зараз нас військовополонених побільшало?
Ну, ви знаєте, стали більш активні бої, і, звісно, при більш активних боях збільшуються і втрати, і полонені. Тому, якщо коротко, то так, звісно, полонених буде збільшено. Тут навіть, ви знаєте, ті умови, в яких ми тримаємо полонених російських, ну, для багатьох із тих росіян, які були мобілізовані, це, ну, таке, вони дивуються, тому що це краще. Ну, це, може, це несправедливо, ну, але так ми робимо. Краще утримати у в'язницях в таборах для полонених, у них краще побутові речі, ніж побут, ніж в тих збройних силах, звідки вони були захоплені в полон, і звідки з тих місць, і звідки вони там були призвані до російської армії. Ну, ми маємо дотримуватися всіх правил там Червоного Хреста по отримуванню полонених, але ви знаєте, трошечки це якось. Але тут іще інший є чинник, окрім того, що збільшилася інтенсивність бойових дій, також є факт того, що росіяни вже давно не проводять обміни військовополоненими. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Чому вони блокують обміни? Ну, я думаю, що, ну, ви знаєте, очікувати чогось доброго від них, я думаю, що точно, що не варте. Не проводять обміни, ну, ой. Ну, про це казав і ще колись і Пригожин, про це казав і Гіркін, що не треба, ну, проче, що вони хочуть зробити таким чином, щоб наші військовослужбовці боялися здатися в полон, і тоді, ну, з їхніх точки зору, з Пригожина і Гіркіна, що не будуть стояти до останнього, а будуть тікати з міста, які ми, де Росія наступає, а ми обороняємося. Ну, і ще простіше, вони кажуть, що треба не брати полонених, ну, не хочу все розшифровувати, бо говорить наші солдати, ну, ЗСУ. Ну, пане Олексію, знаєте, давайте так. Здаються в полони, бо і впевнений, що їх потім обміняють, тому вони такі, так себе поводять на полі бою. Знаєте, що карма якраз догнала, мені здається, і Пригожина вже так точно, Гіркіна доганяє, я не пам'ятаю, його там вже звільнили з в'язниці чи ні. Ну, в'язниці, але в статті пише, написав вчора статтю. Ну, хай пише. Так, дякуємо вам. Олексій Гетьман, військовий експерт, був гостем нашого ефіру.